Далі долучаємо до ефіру бійця 33-го батальйону 116-ї окремої механізованої бригади із позивним «Санта». Вітаю вас. І одразу прошу наших глядачів допомогти захисникам донатами. Реквізити ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, долучайтеся, адже важлива кожна гривня. Отже, пане Санто, вітаю вас. І насамперед, як завжди, я прошу розповісти про ситуацію у вашому секторі. Яка вона на тепер? Ну, наразі на Куп'янському напрямку ситуація складна, але контрольована. Ворог весь час намагається атакувати малими групами, десь до 4 осіб, та вклинюватись в бойові порядки наших сил оборони. Це безуспішно, і в важній більшості випадків це завдяки зусиллям нашої розвідки, яка вчасно виявляє ці намагання і знищується. Знищується вже на підходах до нашої позиції. Скажіть, будь ласка, а чи відчувається зниження інтенсивності ворожих атак, наприклад, там артвогню, атак живою силою, технікою? Як, так би мовити, взагалі у ворога справи? Скажімо так, зниження інтенсивності ми не спостерігаємо. Іде щоденне використання артилерійського вогню, мінометного вогню, використовуються аеробалістичні снаряди, каби по цивільній інфраструктурі. Також ворог не нехтує використовувати півдрони по цивільній інфраструктурі та по техніці як сил оборони, так і по цивільній техніці, швидким допомогам та іншій цивільній техніці. Переваги в живій силі теж є у них, але наші воїни вміло це нівелюють, і просування ворога у нас не спостерігається. А що можете сказати про якість підготовки цієї живої сили? Хто іде на ваші позиції? Це просто там мобілізовані чи професійні військовики, чи хто? Давайте так говорити про те, що вже на третій рік війни казати, що просто мобілізований – це не воїн, я би так не казав. Це, звичайно, вже підготовлені солдати, які знають, як воювати. І випадки є, коли працюють якісь спеціальні підрозділи. Загалом ворог підготовлений, навчений, і це ускладнює наше завдання, але ми з цим справляємося. З багатьох відтинків фронту включаються теж бійці і говорять про те, що ворог зараз мало використовує броньовану техніку, а більше якісь там, не знаю, мотоцикли, чи то багі, чи то квадроцикли, якусь малу техніку, просто ледь не побутову, звичайно, цивільну, для того, щоб доставляти швидко своїх бійців до лінії зіткнення. Чи на вашому відтинку така сама ситуація? Так, ми спостерігали таке пересування на такій техніці. В основному все ж таки ворог на нашому напрямку використовує піші перекиди. Це особливість нашого напрямку. Хочу запитати вас, чи вистачає нашим підрозділам засобів, дронів, простіше кажучи, інструментарію в лапках? Дивіться, вже на сучасному рівні сучасна війна, вона перейшла в такий масштаб, що дрони – це як патрони під час Другої світової війни, а реби – це як бронежилети. Тому і розхід їх колосальний. І, звичайно, сказати те, що нам вистачає і дронів, і бронежилетів, я би так не сказав. Тому я всіх прошу долучатись до зборів, зборів для нашого підрозділу, тому що є нехватка такої техніки, як дрони і реби. Я теж долучаюся і закликаю глядачів, будь ласка, ви зараз бачите QR-код на екрані, а це означає, йде збір, а не оминайте його увагою, будь ласка, скільки може, хто, кожна гривня рахується, кожна гривня допомагає знищувати ворога. Пане Санто, хочу запитати вас, який моральний стан наших бійців і особливо тих, хто воює вже давно?
Моральний стан, я сказав так, моральний і фізичний стан вже на третьому році повномасштабної війни, на 10-му році вторгнення Росії на Донбас, Луганськ, втомлені морально і фізично, але всі прекрасно розуміють, для чого вони тут, всі прекрасно розуміють, хто за ними їхні сім'ї, за ними їхні родини, їхні домівки. І тому всі стоїмо, всі робимо свою загальну справу для нашої країни, для своїх родин. Але все ж таки хотів би підкреслити те, щоб там хто нас там зараз чує, особливо чоловіча частина населення України, які ще думають над тим, що їм робити, іти захищати країну або не йти. Я дуже всіх закликаю, не чекайте повістки, звертайтесь в рекрутингові центри. До речі, нашого 33-го батальйону є рекрутинговий центр у місті Львів. Звертайтесь в рекрутингові центри, обирайте ту професію, яка буде для вас підходити, і завдяки цим зусиллям ми разом, як армія, всі разом зможемо захистити нашу країну, наші домівки, наші родини. Ну і від себе додам, що поки ви, панство, не вирішилися, будь ласка, зробіть хоча б цей крок, що відскануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані, і перекажіть, ну, бодай якусь суму на армію, на дрони. Це важливо, і це, ну, ми маємо, мусимо це робити. Маємо, мусимо, зобов'язані. А, пане Санто, ще одне запитання, якщо дозволите. Яка, ви вже говорили про дрони, а як поводить, чи... Наскільки ефективна, точніше, так звана класична умовно зброя, артилерія, танки, ну і так далі. Чи лише дрони вирішують зараз? Я би так сказав, що дрони, вони допомагають, це як зброя, я сказав би. Але все ж таки найважливіше відіграє людина, це піхота. Тому що піхота займає позиції, піхота тримає цю позицію. Піхота досі штурмує ці позиції. Ми ще не дійшли до рівня фільмів там «Зоряних війн» або «Термінатора», коли там замість людей воюють роботи. Люди, піхота – це основний напрямок, основні зусилля – це на тягар піхоти і людей. Пане Санто, я дуже вам дякую за ваш час, ще більше за вашу службу. Це боєць із позивним «Санта», військовослужбовець 33-го батальйону 116-ї окремої механізованої бригади. Ми протягом, ви бачите, що QR-код на екрані, а це значить, що протягом розмови ми вели збір. Будь ласка, ще раз закликаю до всіх, долучіться, будь ласка, до збору. Кожна гривня важлива. Хто скільки зможе, а хлопцям для цього з цього буде зиск у вигляді дронів і більша ефективність. Пане Санто, я вам зичу, вам і вашим побратимам здоров'я. Дякую. Побачимося. Дякую. Все добре. Слава Дякую Україні. Вам. Героям слава. Вся подяка вам.